Шукали в Європі, а знайшли в Умані. У сервісному центрі МВС міста Умань виявили автомобіль, двигун якого розшукує Інтерпол. Цю автівку мав намір перереєструвати на себе житель Христинівки, який звернувся до сервісного центру з відповідною заявою. Однак під час перевірки за спеціальними реєстрами було встановлено, що двигун Мерседеса у міжнародному розшуку. Тепер власнику позашляховика доведеться детальніше розповісти правоохоронцям історію походження автівки, повідомляє прес-служба регіонального сервісного центру МВС у Черкаській області.